9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Бійці у задовільному стані, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Окупанти били з артилерії та мінометів понад 20 разів. Бойові дії здебільшого тривають у районі Авдіївки та на Приазов'ї. Сьогодні після півночі ворожих обстрілів не зафіксовано. Військові, ремонтники та медики допомагають мешканцям Троїцького на Луганщині. Напередодні окупанти завдали артилерійського удару по мирному селищу. Били з гармат. Зруйновано 5 будинків, загинула худоба. На цих кадрах ви бачите наслідки обстрілу. Цивільним вдалося вчасно евакуюватися, тож минулося без жертв. Зараз фахівці намагаються відновити електропостачання Троїцького. Сполучені Штати запровадять нові санкції проти Росії, якщо вона не виведе своїх військ з окупованого Донбасу. Про це заявив помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії Вес Мітчелл. Він прибув до України і зустрівся з керівництвом держави. Після розмови з Петром Порошенком повідомив, що США шукають шляхів для введення миротворців на Сході і цілком підтримують політику української влади. У Вашингтоні також вирішили збільшити фінансову підтримку Києва, зокрема на посилення кібербезпеки. Пане президенте, ми знаємо, ви дійсно на передовій. Ми дійсно оцінюємо той геополітичний тиск, під яким перебуває Україна на Донбасі, а також у всіх вимірах. Ми цінуємо ваше лідерство. Ви дійсно дуже добрий друг Америки в регіоні, який піддається дуже серйозним загрозам. Тож ми дуже цінуємо те, що ви робите тут, що стосується як безпеки та оборонного співробітництва, яке, я знаю, є дуже міцним між нашими державами. І я чув дуже добрі речі від наших військових експертів про партнерство з вами. Це стосується також і реформ. Запровадити нові санкції проти росіян, причетних до війни на Сході, вирішив Кабінет міністрів України. Про це під час засідання РНБО заявив Володимир Гройсман. Також, за словами глави уряду, розглянули питання про продовження чинних санкцій. Відповідні пропозиції урядовці вже передали до Ради нацбезпеки, заявив прем'єр. Що країна агресор має нести достатньо серйозну відповідальність і платити високу ціну за все те, що вони зробили на території нашої суверенної держави, тому уряд розглядав відповідно рішення щодо впровадження, продовження, розширення санкцій, надав свої пропозиції Раді національної безпеки і оборони. Кожна людина, яка має відношення до бойових дій, захоплення частини території України, до будь-яких злочинів, які відбуваються на території України, і все це підтримується Росією, мають дуже суворо бути покарані. Росіяни масово шукають притулку у Сполучених Штатах. Кількість заявок від громадян РФ на отримання статусу біженця торік зросла майже на 40%, сягнувши рекордного рівня за останні 23 роки. Згідно з даними дослідження Радіо Свобода, ця тенденція виникла ще в 2012-му, після повернення до влади Володимира Путіна. Аби отримати статус біженця у США, росіяни мають довести, що на батьківщині їх переслідують через національність, сексуальну орієнтацію або релігійні та політичні погляди. Американський штат Нью-Йорк визнав Голодомор в Україні геноцидом. Напередодні відповідну резолюцію ухвалили Сенат та Асамблея штату, повідомили в українському посольстві США. Там зазначили, що цей крок зроблено до 85-х роковин трагедії. Таким чином, Голодомор 32-33 років офіційно визнали геноцидом уже у 9 штатах США. Під Харковом в ДТП загинув відомий автоблогер. Його дівчина зазнала серйозних травм. У їхню машину лобом у лоб в'їхав джип, водій якого був на підпитку. Друзі загиблого вимагають справедливого покарання для винуватця аварії. Докладніше наші кореспонденти. ДТП сталося біля села Кутузівка. У святкові дні тут багато машин. Чорна Toyota Land Cruiser з крутими номерами лоб у лоб зіткнулася з Chevrolet Corvette. За результатами первинної інформації, водій Toyota намагався зробити обгін і тим самим порушив правила дорожнього руху. І в результаті відбулася така трагедія. Водій Chevrolet, 22-річний Андрій Василенко, загинув на місці. Його пасажирку, 22-річну дівчину, забрала швидка. У неї травма голови і численні забиття. Загиблий був відомим автоблогером на ім'я Амігос. На місце події одразу з'їхалося чимало його друзів. Молодь блокувала швидку і вимагала, аби тест на алкоголь винуватець аварії пройшов на місці.
Были признаки алкогольного опьянения, плюс стоял очень большой сильный запах перегара в карете скорой помощи. И водитель нецензурно постоянно ругался из самой скорой помощи, рассказывал, что ему за это ничего не будет, у него там какие-то связи, и он уйдет от ответственности. Поліцейським водій Тойоти одразу показав посвідчення співробітника департаменту ДАІ Дмитра Одарченка. В машині швидкої запевняв, за кермом був не він. Пожалуйста, разбирайтесь с водителем. Вашего... Я тут ни при чем. Только что была опубликована видеозапись видеорегистратора, где видно, что вы выходили из-за руля. Надо тут рассказывать, за какого-то водителя. Не может такого быть, чтобы я выходил из-за руля. На месте проходить тест на алкоголь водій Тойоти таки відмовився. Це зробили вже у лікарні, куди його доправили на огляд. Попередньо можна вже сказати, що у водія у крові знайшли етиловий спирт. На підставі статті 63 Конституції України він відмовився від дачі показань. Утім, скільки проміли виявили у крові водія, поліція не каже. Поки що його затримали на 3 доби. Є попередня інформація, яку зараз перевіряють слідчі, про те, що він намагався зникнути з місця ДТП. У дорожньо-транспортній пригоді загинула людина, тому будемо наполягати на триманні під вартою без можливості внесення застави. У поліції вже перевірили. Жодного стосунку до правоохоронних органів водій Тойоти Дмитро Одарченко не має, а посвідчення, ймовірно, підроблене. Друзі загиблого кажуть, Одарченко із забезпеченої родини. Батько – ректор одного з вишів, сім'я має кафе і фітнес-зал. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. 15,5 мільйонів російських рублів намагався вивезти до Росії житель Харкова. Контрабанду виявили прикордонники під час обшуку автівки на пункті пропуску Гоптівка. Незадекларовані 5 пакетів із грошима чоловік ховав у кузові. На порушника склали протокол, а готівку та автомобіль вилучили. В американському штаті Джорджія поблизу аеропорту Савани розбився військово-транспортний літак. На ньому було 9 військовослужбовців та співробітників Національної гвардії Пуерто-Рико. Наразі офіційно підтвердили загибель 5 із них. Причини аварії з'ясовують. Відомо, що борт прямував до Аризони і, щойно піднявшись у повітря, майже одразу зайнявся. У штабі Нацгвардії заявили, що літак був старий і після цього польоту його збиралися списати. У Вірменії лідер опозиції Нікол Пашинян закликав своїх прихильників призупинити протестні акції, аби не заважати роботі парламенту. Мовляв, нині слід готуватися до виборів прем'єра, які мають відбутися 8 травня. Нагадаю, 1 травня владна республіканська партія Серша Саргсяна завадила обранню Пашиняна очільником уряду. Йому не вистачило 8 голосів. Утім, після блокування протестувальниками центру столиці та головних автошляхів у владній партії пообіцяли підтримати кандидатуру від опозиції, але вже наступного тижня. Уперше за 39 років на індонезійському острові Суматра прокинувся вулкан Марапі. Над кратером здійнявся 5-кілометровий клуб диму та попелу. За повідомленням місцевої влади, серйозної загрози для мешканців навколишніх сіл немає, адже на 3 кілометри довкола зараз ніхто не живе. Під час останнього виверження Марапі у 1979 році загинули 60 людей. В американському штаті Оклахома готуються до серії торнадо. Щороку навесні там проносяться численні буревії. Їм зазвичай передують грозові зливи з градом. За даними метеорологів, стихія набере максимальної сили вже сьогодні. Місцевих закликають бути вкрай обережними. Без нагальної потреби не вирушати в дорогу, а негоду пересидіти у прихистках. 7 мільйонів людей щороку вмирають через те, що дихають брудним повітрям. Такі дані оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я у своєму новому звіті. Експерти попередили, погане повітря спричиняє розвиток небезпечних хвороб. Хто опинився в зоні ризику і чому? У нашому наступному сюжеті. Нью-Делі – одне із найбільш забруднених міст на планеті. Якість повітря в індійській столиці упала до рекордно низького рівня, повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. І людям, які мають, бодай, якісь хвороби дихальних шляхів, жити тут небезпечно. Наші дані свідчать, більш ніж 80 людей вмирають щодня тільки в районі Делі. І все через проблеми із забрудненням повітря. Така статистика має якось мотивувати уряд.
Останні дослідження ВООЗ показали, забрудненим повітрям дихає 9 із 10 жителів нашої планети. Більшість із них живуть у густозаселених регіонах Африки та Азії. Крім того, 7 мільйонів людей у світі щороку вмирають через брудне повітря. Токсичні речовини викликають хвороби серцево-судинної системи та рак легенів. Експерти ВООЗ пояснюють, найбільше повітря забруднюють фабрики та транспорт. А у таких країнах, як Індія, їх стає все більше через стрімкий ріст населення. До того ж, у держав третього світу немає чітких правил, які б обмежували кількість викидів у атмосферу. І люди готують їжу на дешевому, неекологічному паливі, наприклад, газі. 3 мільярди людей у всьому світі, тобто майже половина населення, як і раніше, готує, а також нагріває і освітлює свій будинок за допомогою твердого палива – деревини. Але це не дуже чисте паливо, воно негативно впливає на здоров'я. ВООЗ планує обговорити вирішення цих проблем на конференції восени. Туди запросять міністрів енергетики, транспорту, екології та здоров'я із країн усього світу. У організації вважають, лише об'єднавшись, держави можуть подолати екологічні проблеми. Катерина Кравець, Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. У Єрусалимі вчені почали вирощувати м'ясо у пробірках. Усе для того, щоб не вбивати тварин. Це спільний проєкт ізраїльських та американських біотехнологів. Вони можуть виготовити курятину, яловичину та свинину із клітин, схожих на м'язові та жирові клітини тварин. Коштує кілограм такого продукту $100. Учені сподіваються, що завдяки розвитку технології вже наступного року ціна впаде до $5. З Антарктиди повернулися учасники української наукової експедиції. Вона була вже 22-ю, майже 13 місяців полярники на станції Академік Вернадський досліджували клімат, озонову діру, флору та фауну. Про життя на крижаному континенті. Магда Кривов'яз. Ми привезли вам шматочок Антарктиди. Да? Тільки не крижину, не камінюку, да? А живу зелену рослину. Да? Ви здивовані? Антарктида – це не лише крига і сніг, демонструє Іван. Він біолог і щойно повернувся з експедиції, яка для нього стала вже четвертою. Пояснити, чому на крижаному континенті ростуть рослини, наука поки що не може, але у дослідників є гіпотеза. Можливо, вони пережили зледеніння в зоні контакту Південної Америки і Антарктики. У них є друзі. Птахи, які дуже люблять їх підкладати в свої гнізда в якості такого теплого, гарного матеріалу. На місці, де застосовується гніздо, створюється зелена клумба. Змінюється не лише флора, а й фауна. З'являються ті види, які не характерні, скажімо, для нашого регіону Антарктики. Той самий морський слон. 50 років тому фоновим видом для нашого регіону був пінгвін Аделі. І наразі це холодолюбивий вид, для нього занадто. Тепло, він зараз, його ареал зміщується в південні широти, південні більш холодні. А його екологічну нішу займає більш теплолюбний вид, це пінгвін віслюковий. Усі ці явища, стверджують дослідники, пов'язані зі зміною клімату. За 65 років большой-большой тренд повищення на 4 градуси тепла. Олександр – гідрометеоролог. Уперше потрапив на станцію 10 років тому. Відтоді побував там уже 4 рази. Мені дуже було тяжело в останню вот в эту експедицію, тому що у мене, поки я був там, родилась дочь. У меня первый сын родился, когда я был тоже в экспедиции 2 года назад. А вот сейчас вот я вернулся 9 месяцев, она вот так вот обняла меня, мило, и даже не заплакала. Відеозв'язку з рідними на станції немає, як і нормального інтернету, тож із своїми сім'ями полярники спілкуються листами та телефоном. Телефонні розмови, вони досить задорогі. Інтернет бажав краще, 2 рази в день можна отримувати там листи, там, ну, чи там взагалі-то раз на тиждень. Це було дуже складно, але, кажучи, ми всі знали, за чим ми туди їдемо. Прибуваючи там, я реалізував свою мрію. Науковці розповідають, вражень вистачить на все життя. Богдан – кухар, в Антарктиді побував уперше. Зараз він звикає вже до життя у місті. На станції, каже, значно спокійніше. Кожного ранку ти просинаєшся і світанок відрізняється один від іншого. Кожного ранку я стояв, коли по 15 дивився в вікно, тому що рельєфи міняються, дуже, дуже яскраві кольори. Небо не таке, як в нас. Зірки трішки інші. На зміну цим дослідникам у пошуках нових відкриттів на станцію вже вирушили наступні. Вони розпочнуть 5 нових типів біологічних досліджень. Окрім того, це остання експедиція, в яку поїхали лише чоловіки. У наступну вирушать вже і жінки. Магда Кривяк, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. У зоопарку на Чернігівщині бебі-бум. Ледь не в кожній родині поповнення. За останній місяць народилося 38 тварин. Найбільше там радіють появі мавпеняти. Мої колеги розкажуть більше.
На, я тебе даю, чого ти питаєш? Голова мавпи чої родини Степан ретельно охороняє та оберігає свою дружину. Понад 20 років сім'я приматів була бездітною. Нині Мальвіна народила першого малюка. Держить його вона кріпенько, не відпускає її, доглядає вона, щоб не це. Він, даже, щоб подійшов вже так до неї, так вона дзвонить. Якщо щось не так, вони перегукуються якось між собою. Зелені мартишки – вибаглива порода мавп. У неволі розмножуються рідко. Щоб у сім'ї з'явилася малеча, працівники збільшили апартаменти, переселили родину у значно просторішу клітку. Ну, то, що ми відносимося так, як вдома. Вони, як діти, їх кормиш так само, вони люблять увагу до них. І ласку. Якщо до них з ласковою, вони ж понімають, підходять, можна їх погладити, покормити. Цьогоріч у Менському зоопарку весняний бебі-бум. Народилося майже 40 малят. Та народились лами, зебу і багато інших ще тварин. Вже 22, навіть більше років, і зараз отримано народилося у нас маленьке мавпенятко. Це для нас велика радість. До найменших шикуються черги відвідувачів і починають свою екскурсію саме від оселі мавпенятки. Хоч воно до відвідувачів байдуже, більш грайливими виявилися ведмежата. Мама Шона не встигає їх пильнувати, а ті – ласі до смаколиків. Я сьогодні перший раз помітив, що воно їло сьогодні, хліб розривало, і її виїдали маргарин, повідло, от і все. Яблочки кушають, морковку кушають вже. Найбільше поповнення у відділі копитних. Цієї весни тут народилося 18 маленьких ланей, зебу та лам. Відвідувачі запасаються ласощами. У нас така традиція, на Пасху залишається дуже багато пасок. І тваринки з задоволенням їх їдять, і мавпочки люблять, і зюм виколупують, і курагу виколупують, і всякі смаколики. У Менському зоопарку можна не лише помилуватися малечею, а ще й погодувати тварин. Список улюблених смаколиків кожної родини можуть надати доглядачі. Катерина Сирокова, Наталія Тягнерядно, Сергій Гавриленко. Новини телеканал Інтер. Світлове шоу за участі безпілотників відбулося у Китаї. 1374 дрони з ліхтарями літали над містом Сіань. Вони знялися у повітря одночасно, у небі утворили щільну світлову завісу. 13 хвилин безпілотники рухалися у повітрі і виводили на тлі нічного неба різноманітні фігури та написи. Це дійство потрапило до книги рекордів Гіннеса. Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Олексій Фадієв. А в мене все на сьогодні. Гарного вам дня і до зустрічі завтра ранку.